парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Руслане, після такої вражаючої перемоги над Динамо, сьогодні суперник був з іншої, скажімо так, частини таблиці. Як було налаштовуватися на нього як гратися? Тут кажеться, що суперник з іншої частини, вони після двох турів набрали максимум очей і йшли дуже добре. І дуже такий неступчивий суперник. Рахунок вважаю по грі, але було тяжко. Особисто в тебе була жовта картка, як от після неї, здавалося, ти дуже обережно намагався грати? Так. Я, звісно, намагався грати дуже обережно, бо розумів, що якийсь момент може привести до другої жовтої, і вважаю, що вдалося стримати, наладити баланс в грі, більше сфокусувався на других м'ячах. За декілька днів вже команда має стартувати у лізі конференції. Які думки з цього приводу, як готуєтесь до суперника? Завтрашнього дня почнемо готуватися. Всі ми дуже чекаємо на цей матч, бо в лізі Європи програли, але будемо намагатися з першого матчу набирати очки і радувати наших вболівальників. Взагалі, якось виліт з Ліги Європи став таким великим ударом, чи Ліга конференції також задовольняє амбіції? Я скажу так, ми дуже хотіли попасти у групу Ліги Європи, але то вже в прошлому. Будемо намагатися реабілітуватися і показувати в першу чергу добру гру і намагатимося брати очки з першого матчу. Парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати.